Перше, що нам кидається в очі, це різниця в розміру скла. Вони всі різні як по висоті скла, так і по ширині скла. А також вони можуть бути як кутовими, так і фронтальними, так і тристоронніми. Також можна звернути увагу на шовкографію і як це виглядає в натурі. Тут шовкографія по периметру скла є, в даній топці шовкографії немає, а просто металева рамка. Також прошу звернути увагу на ручку. Тут у нас ручка стертої нержавіючки, а в цих двох варіантах в нас ручка пофарбована в чорний колір. В кутовій та в тристоронній топці нижня база, вона є стандартною. В центральній топці занижена база є опціональною і вона пропонується виробником за додаткову оплату. Також за додаткову оплату може бути запропонований інший колір внутрішнього футирування.